Тож, якою має бути вартість проїзду у сумських маршрутках? Палко обговорювали це питання активісти, перевізники та влада. Перші зазначають, підрахунки, які зробили чиновники, не обґрунтовані. Перевізники ж наполягають, піднімати вартість проїзду потрібно обов'язково, інакше маршрутки не зможуть їздити. На чому зійшлись та чи зміниться вартість проїзду у сумському транспорті? Далі. Перше засідання робочої групи з питань підвищення тарифу на проїзд у маршрутках зібрало два десятки сумчан. Тут перевізники, депутати та громадські активісти. Щоб вирішити, чи потрібно підвищувати вартість проїзду, розбирали по поличках інформацію від перевізників. Смутний пасажиропоток. 1 234 000. Це головний пасажиропоток. Діло дуже просто. Ділимо на 11 машин і 30 рейсів ділимо 11 машин. І ділимо 365. Получаємо. Средняя пассажироемкость одного прохода 10 человек. Ну, 18 маршрутов, ну, Давид, 10 человек, зависит. Під час обговорення активісти на швидкоруч порахували тариф. Годовые затраты 135 миллионов. Да. Господин Баранов предлагает пассажиропоток 60 да. миллионов. Пожалуйста, возьмите калькулятор, разделите 135 на 60. 2,5. Від таких розрахунків громада обурилась. Кажуть, згідно з даними, вартість одна, а перевізники пропонують вдвічі більше платити. Тож додають, готові до рішучих дій. Якщо опять буде, отут будуть горіти шини. І поверте, я виділяю до всіх ультиматумів. Я офіціально. Перевізники стоять на своєму, наполягають на підвищенні тарифу на проїзд. В законі чітко написано, якщо стоїмость топлива міняється на 10%, перевозчик имеет право пересмотреть стоимость проезда. Насколько процентов поменялось уже топливо, это просто умопомрачительная цифра. Коли до слова запросили представників профільних комісій, розпочався галас. Виявилося, що перевізники приховали дані для розрахунку тарифу. Кажуть, розрахунки проводили для того, щоб отримати кінцевий результат – рівно 5 гривень. На бумагі все так красиво, так? Всі ж чудово розуміють, що це просто гра цифр. Що цифрами гратися не можна. Для того, щоб розрахувати формулу під 5 гривень, перевізники знизили собі два показники – річний пасажиропотік та власні витрати. Перевозчик вже заявляє несвідомість двох параметрів. Із чотирьох, а четвертий не брався взагалі в обнімання. Потім предложення перевозчика в тому, що встановити тариф зараз, один із представителей громади, один із жителей міста Суми, а ви це ненормальний пасажир. Пассажиропоток предприниматели занижают, зарплату они точно так же занижают, расходники, я вообще не понимаю, зачем вы занижаете расходную часть? Вот объясните мне, я не понимаю, зачем вы занижаете расходную часть, чтобы потом занизить пассажиропоток, да. чтобы с вас все смеялись. Да. Більше трьох годин громадськість із перевізниками сперечалась з приводу вартості проїзду. По фіналу вирішили провести додаткові розрахунки і зустрітися вже наступного тижня для чергових обговорень. Марія Бульдович, Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.